У звичайній дев'ятиповерхівці Новомосковська вже більше 10 років торгують наркотиками. Не можуть припинити незаконний і шкідливий бізнес, численні скарги сусідів та правоохоронців. Міліція бездіяла, так само і поліція зарадити проблемі поки що не змогла. Тож люди вимушені терпіти таке сусідство, сморід під час варіння зілля та постійні відвідини підозрілих осіб. Місцеві мешканці жалюються, що в цьому подвір'ї багато продають наркотиків. Наприклад, в цьому під'їзді – амфетамін, а ось, наприклад, в цьому вже продають первінтин. Сусідні під'їзди. Первітин у цій квартирі варять вже більше 10 років, так розповідають місцеві мешканці. Вони нічого не можуть із цим вдіяти. Численні скарги до міліції, а потім вже й до поліції, не приносять результатів. Правоохоронці навіть не завжди реагують на дзвінки та заяви. Разів 10 писала. І я, і під'їздом писали. І нас ніхто не чує. А сусід каже, нічого не буде. Я кришую. Розповідати відкрито, на камеру, про таке сусідство наважуються не всі. Кажуть, що хвилюються за свою безпеку. Всю ніч, во-первых, їздять на ліфті. От, утром встанеш під дверями сигарети, бумажки, а то в углу там ще і сходять туалет. По-большому і по-малому. Олександр і сам у минулому купував тут зілля. Зараз проходить реабілітацію. Тож діяльність сусіда добре знає. Він впевнений, що правоохоронці просто кришують дільця. Я сам лично множество раз бачив, як била його міліція, як приходили до нього, як виламували йому двері, як півдня сиділи у нього під дверью, караулили його. Під під'їздом стояла машина, теж караулили його, поки він вийде. І на наступний день він спокійно продовжував торгувати наркотиками. Щоправда, декілька разів чоловік на прізвисько Румин все ж таки припиняв торгівлю, робив перерви на ув'язнення, розповідають сусіди. Але звідти швидко повертався і торгівля відновлювалася. Спілкуватися із нами господарі квартири відмовилися. Здравствуйте, мене звати Сергій Філіппов, я журналіст. Та ні, звиніть. Сусідка викликає поліцію. Проходить година, результату немає. Вже телефонуємо ми. Представляємося знімальною групою 9 каналу. Ще через годину нарешті приїжджає оперативна група. Правоохоронці без дозволу суду перевіряти квартиру не беруться. Тож вкотре приймають заяви від сусідів і від'їжджають. Неможливо торгівля наркотиками без кришування правоохоронних органів. І проблема малих городів заключається в тому, що кожен чоловік друг друга знає. І міліція діє як кругова порука, неможливо повлияти на те, щоб прекратилась торгівля. За словами сусідів, і після нашого візиту торгівля первітином поки що не припинилася. Сергій Філіппов, Володимир Позняк, новини 9 каналу.